Місце зустрічі – площа Незалежності, але в назначений час тут лише Віслюк Зигмунд та дітлахи, які не стоять, склавши рук. Я бажаю, щоб в Україні був мир та щоб цей Новий год був самий щасливий. Про святковий передноворічний настрій подбав ось цей хлопчина в червоній шапці. Саме він вирішив перевірити сумських дідів Морозів на спритність. В деяких містах України проходила подібна акція і вирішив також організувати в місті Суми з ціллю показати подростуючому поколінню, що Суми підтримують спорт для дітей, що здоровий спосіб життя. Але охочих бігати засніженими морозними вулицями виявилося не так багато, тому вирішили брати не кількістю, а якістю. Главная цель – поднять настроение и себе, и окружающим. Потому что мне хотелось бы устроить забег. Очень веселый, хороший праздник. Вообще супер. Особливої впевненості бігунам додають діти, бо ж попри солідний вік дідусів, вірять у їх спритність. Дід Мороз, він сказочний, він все може. І бігати в тому числі, як і ми. Он нам дає примір, як потрібно вести себе в образі спортивної життя. Відтак школярі складають компанію святковим героям і додають темпу своїй прогулянці. У нас святковий настрій передноворічний, і ми хочемо теж підтримати здоровий образ життя. Так, діти? Да. Звичайно. Да. Звичайно. Нам подобаються такі заходи, і ми з радістю приймаємо участь. Це мої учні, учні 9-ї школи. Ми вийшли на прогулянку перед новорічними святами, так? Так. Так. Це буде так. Ось так гуртом з прапором в руках вони збираються підкорювати головну вулицю міста. Хоча далеко не Дід Мороз і не зовсім Снігуронька, але думаю, пару сотні метрів все-таки подужаю. Випадкові перехожі, що стають свідками такого активного флешмобу, не приховують захоплення і здивування. Молодці, хорошо, і так треба побільше таких всяких пробіжок, щоб було всім цікаво. Ребенку дуже було цікаво. Цікаво, Тимурчик? Так. Скажи, цікаво, громче, ти стискайся. І хоч бігли недалеко і недовго, позитивного заряду вистачило всім сповна. Круто, нормально! Круто, нормально! Нам тепло, нас душі гріє! Що? Спорт! Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ.